23 січня. Що, друзі, поєдинок у нас Нікаса та Республіки. Тут наш матч старт. Все готово у нас до старту. Приток. Ну, давайте дивитися за поєдинком. Команда Республіка Господарі. Команда у фіолетовій формі. Іванов Іван без номеру, Безрідний Роман номер 5, Лінтур Адріан без номеру, Ткач Максим 21, Юрков Роман 9, ну і на воротах Макуха, команда фіолетової формі. Безрідний пробиває повз ворота, команда Нікос, Герасимов Артем 8, Заїка 90, Корчменюк Андрій 33-й, Науменко 29-й, Ратушний 21-й, Стрікалов номер 4, Сисоєв 7-й, капітан команди, і Філіпов Руслан номер 73. Зараз момент прострілу, рятує кіпер Республіки добивання вище воріт. Республіка з м'ячем, Юрков на Лінтура. І тут на Юркова, той прострілює, забирає кіпер Нікоса. Кидає на Сисоєва. Сисоєв з м'ячем, Стрікалов. Знову Сисоєв. Закидання праворуч. Момент у Нікоса. Стрікало Іванов проти нього. Удар, момент у Республіки. Хороший момент зараз був. Вставай. Ну, надай, що Республіка у нас трійці лідерів, команда бореться за чемпіонство. І в наступному поєдинку зустріч проти команди лідер. Зараз Безрідний пробиває, кутовий. Ну, Республіка єдиний колектив поки що, який переміг лідера. 3-1. Безрідний, Юрко, рятує кіпер Нікоса. Момент у Республіки. Іванов, Іван з м'ячем, передача на Лінтура, Адріан, забирає голкіпер Нікоса, передача ліворуч, Стрікалов, Олексій праворуч. Продача далі. Момент у Нікоса. Герасимов не забиває. Макуха розіграє на Безрідного. На своїй половині поля. Республіка. Іванов. Іванов прибирає під праву, пробиває вищий воріт. Стрікало на партнера, помиляється. Ну, Нікос у минулому турі переміг команду Ізі. І безперечно зараз на підйомі команда Дмитра Сисоєва. Тому поєдинок сьогодні проти Республіки для обох колективів буде нелегкий. Тут Макуха Ілля рятує. Дякую.
Прострел. И Витеркова мяч сюда на кутовой. На партнера, простріл, захищалося, Бездрідний. Бездрідний, Момат, 3-1, вихід Республіки. Лінтур, 1-0, стає рахунок, Адріан Лінтур. Ну, хоча Бездрідний, як на мене, ну, трішки забарився в цьому епізоді. І Лінтур виводить таки Республіку вперед, але більше все-таки там помилка кіпера. Нікоса. В атаці Бездрідний. Передача на партнера, по сворота. І кутовий. Кутовий буде подавати. Республіка. Просто на Бездрідного, не вдало. Сисоєв. На партнера Герасимов. Красимов далі, помилка, Лінтур, перехоплення. Нічого, нічого. Іванов. Іван починає нову атаку Республіки. Той на Бездрідного. Іворож, Іванов. Передача далі вперед. І м'яч іде на аут. Юрков ліворуч на Іванова. Бездрідний на Лінтура. Лінтур далі. Момат Лінтура, повз ворота. Заїка. Іванов. Іван на партнера, на Бездрідного. Той обігрується далі, удар по сворота. Республіка, Бездрідний. Помилка, перехоплення Нікоса, не вдало, зараз передача, Юрков на Іванова. Воно на Яркова, пробиває кіпер Нікоса на місці. Сисоєв на Заїку, виходить Нікос в атаку. Сисоєв, передача на партнера, удар, Макуха, Ілля на місці. Відповідь Республіки, тут Заїка, чудово відбирані. Далі на партнера, то ліворуч, Стрікалов. Юрков, перехоплення. Юрков під ліву. Жень. Удар. І кіпер Нікоса забирає в руки. Субтитры
Відзахищалися гравці Нікаса, Сосоєв. Продача на Заїку, Заїка приймає. Пробивання, тут Юрков. Можна грати, безрідний, праворуч Іванов. Іванов приймає. 1-1 проти суперника, прострілює і кутовий. Заробляє Республіка, але тут відкладений фол гравцям Нікаса. Поміняй. Республіка веде. Юрков, ліворуч, надкача, ткач, далі вперед, Іванов. То весь мій. Сисоєв з м'ячем. Іванов проти нього, Сисоєв. Жень. Та не трогай мене! Давай сюди, Антон. Зрідний з м'ячем, Юрков. Продача праворуч. Все. Безрідний прокидає. Науменко ставить корпус. Заїка. Вперед на партнера, не вдало. Безрійний, передача ліворуч на Лінтура. Лінтур на Юркова, той на Безрійного. Далі вперед, Юрков. Юрков праворуч. Ткач. Передача вперед, не вдало. Ратушний на партнера. І за боковою аут команда Нікас. Сисоєв. Удар Сисоєва. Ткач блокує. Удар. Науменко біля м'яча. Сисоєв прострілює. Як же там не забиває Нікас. Який же там момент зараз неймовірний. Макуха просто красень в цьому епізоді. Витаскує фактично з порожніх воріт. Ось і момент у Нікаса. Сисоєв прострілює. Ось ворота. Безрідний на Лінтура. Лінтур. Науменко. Лінтур. Ліворуч на ткача. Ткач. Ще праворуч. Безрідний. Юрков. Юрков праворуч на Безрідного. То може прострілювати. Удар! І м'яч у сітці. 2-0. Ну і зараз, як на мене, знову голкіперський гол. Ну і Безрідний. Роман Безрідний забиває. 2-0. Відворіт. Голкіпер. Голкіпер Нікаса, Сисоєв.
ще чуть-чуть туди, бо не видно. Науменко вперед, там партнера Сисоєв. Науменко. Сергій проходить, пробиває повз ворота. Ну, не вистачає, безперечно, Романа Башаєва. В минулому турі він ще й дубль, пам'ятаємо, оформив. І тоді бездоганна гра. Голкіпера Нікаса стала за порукою успіху. А тут у нас 3-0. Адріан Лінтур. Лінтур оформлює дубль. Останови. Що, друзі, 3-0, гравці Нікаса попросили перегляд ВАР, переглянули. М'яч в воротах, 3-0, Адріан Лінтур забиває третій гол. Ну і Нікас починає з центру. Передача на Науменка, ткач на перехопленні. Юрков. Далі на партнера. Ткач. На Яркова. То ще далі Лінтур. Герасимов перехоплює. Вперед. Туди на Науменка. Засильно. Ткач, передача на Юркова. Юрков шукає ткача. Тут на Лінтура. Закидає, забирає такий кіпер Нікаса. Сисоєв на Науменка. Науменко приймає. Зараз момент. Ім'я Сіці. 3-1. Ну що, вечір перестає бути скучним. Рахунок стає 3-1. Нікос відіграв один гол. І тепер інтрига в поєдинку починає відроджуватись. Грати то у нас дуже ще багато часу. І тепер два м'ячі, лише перевага команди Республіки. Республіка розігрує. Юрков, перехоплення Стрікалов, Олексій з м'ячем. Ці ліворуч на партнера. Герасимов мався Юркову перекинути. Боротьба і м'яч від воріт. Від воріт Ілля Макуха буде вкидати. Лінтур праворуч на Юркова. Юрков. Безрідний. Ще далі Іванов. Іванов на безрідного. Прострій у Лінтур. Таки пробиває Філіпов на місці.
Стрільба Науменко. Той на партнера. Герасимов. Іванов проти Стрікалова. Зараз фол. Штрафний Республіка розігрує. Ну, у нас хвилина 20 до завершення поєдинку. В першому таймі. Науменко на Сисоєва. Сисоєв. Сисоєв проти Безрідного. Ну і фолить таки про Сисоєв. Безрідний. Передача на Лінтур. Лінтур. Ліворуч. Іванов. Іванов. Лінтур. Переведення. Момент на Яркова. 42 секунди в першому таймі. Іванов. Пробиває повз ворота. Жень, дивись. Сисоєв з м'ячем. Останні секунди першого тайму. Сисоєв нам партнера. Науменко. Помиляється. Ну і в першому таймі все. Перший тайм завершується 3-1. Республіка попереду. Що, друзі, другий тайм поєдинку Республіка Нікос 3-1, Республіка попереду. Господарі виграють поки що цьому поєдинку. Ну і тепер подивимось, які були зміни у другому таймі. Блін, безперечно, цікавий перший тайм у нас. Сподіваємось, що тайм другий буде не менш цікавим і в першу чергу на забиті м'ячі. Сисоєв, Макуха на виході. Кида на Іванова, Сисоєв, Стрікалов, м'яч давав. Аут на користь Нікаса. Сисоєв, передача праворуч на Науменка. Перехоплення Юрков. Юрков розвертає. Кач. Тут Стрікало його зустрічає. Республіка на половині поля. Нікоса розігрують. Безрідний з Юрковим. Знову Безрідний на Юркова. Той може пробивати вже під ліву. Пробиває. І кутовий заробляє. Юрков, передача на Ткача, Іванов повертається. Проходить на Юркова, але засильно, невдало переведення. Ніка з м'ячем, Стрікалов. На Сисоєва, Сисоєв на Науменка. Сисоєв. Стрікалов. Сисоєв на Науменка. Той обігрується. Переведення на Науменка. Сисоєва проходить. Іванов проти нього. Зараз
Іванова тримає попередження. Іван Іванов отримає попередження, жовту картку. Я написала. На 23-й хвилині поєдинку у Іванова жовта картка. Міша. Міша. Люня, це ще там. А? Ну і давайте дивитися цим штрафним з Сисою біля м'яча. Простріл! Макуха таки вибиває. Ну, зараз Макуха врятував в цьому епізоді. Стрікалов, переведення ліворуч, Науменко приймає. Прокинути не вдається суперника. Юрков помиляється! Науменко! Там боротьба! Не забиває зараз Нікос, Корчменюк та Науменко. Хороший момент у них. Зараз просто привезли біля своїх воріт момент. Сисоєв, передача праворуч. Стрікалов. На Сисоєва, той далі на партнера. Корчменюк. Бери, бери його, убери, лі. Стрікалов. Макуха буде вкидати від воріт. Передача вперед. Іванов. Таліна, знімай. Нікос починає нову атаку, Сисоєв. Проведення знову на Сисоєва. Той обігрується. Поки що всі закриті, як бачимо. Переведення на Науменка, Ткач на перехопленні. Корчменюк на підбиранні. Тут Юрков, чисто зіграно. Боротьба, чисто зіграно. Ратушний на Сисоєва, переведення, Ратушний, Макуха на місці. Ілля врятував в цьому епізоді, тут Юрков, Сисоєв проти нього, чисто. Можна грати, Сисоєв пробиває, Макуха знову на місці. Ткач. Ткач вперед на Юркова, боротьба. Юрков приймає. Грає на Ткача, Ткач вперед. Той далі, Юрков. Переведення вперед, момент у безрідного, удар! Аліна, ну погатиш. Іванов. Пробиває! Класний сев зараз Філіпова. Руслан на місці, переводить на кутовий. Можна грати Сисоєв, перехоплення. Науменко, м'яч в полі, Ратушний. Ще один удар, заблоковано Герасимов пробивав. Безрідний на Юркова, пресингує його Герасимов. Сисоєв пробиває, Макуха на місці. Кидає на Іванова, і зараз момент у республіки. Іванов. Іван розкручує двох суперників, там уже третій, пробиває і заробляє кутовий. Передача на Лінтура, засильно. Сисоєв вперед, закидання, Ратушний приймає. Удар за Іки, м'ясіці! 3,
два. Нікос відіграв один гол. Ну і тепер інтрига у нас максимально закручується. В ці 12 хвилин до завершення поєдинку буде дуже і дуже цікаво. 3-2. Республіка розіграє. Іванов на партнера. Ткач праворуч. Безрідний на Іванова. Іванов той на Лінтура. Філіпов кидає на Герасимова. Герасимов починатиме нову атаку Нікоса. Сисоєв. Дмитров вперед на Заїку. Заїка. Сергій приймає. Той на Стрікалова. Стрікалов знову на Сергія Заїку. Перехоплення. 3-2 фактично. Іванов на Лінтура. Лінтур. М'ясіці. 4-2 стає рахунок. Адріан Лінтур оформлює хет-трик. 4-2. Республіка попереду. Ну і зараз Руслан Філіпов не рятує свою команду. Обрізка в захисті, яка коштувала пропущено голову гравцям Нікоса. Тут передача Сосоєва не вдала, безрідний. Вперед на Лінтура. Лінтур! В цьому епізоді кіпер Нікоса вдало грає. Кач на безрідного. Безрідний приймає. Пробиває вище воріт. Іванов з м'ячем переводить на безрідного. Той нову атаку починає. Знову Іванов на безрідного. Момент, Лінтур! Рятує Філіпов. Ну і зараз Республіка була близька до п'ятого голу. Врятувалися гравці Нікоса і починають свою атаку. Науменко. На Стрікалова. Скидка. Безрідний. Ліворуч ткач. Переведення праворуч не вдало. Ніка з м'ячем. Науменко помиляється. Іванов. Ну і фолить, чи не фолить зараз Науменко. Арбітер показує, можна грати. Чисто зіграно. Передача Стрікала на Науменка. Науменко прострілює. Макуха! Красень. Ілля рятує команду. Тут кач на Іванова. Іванов, Лінтур ліворуч. Сисоєв перехоплює, безрідний праворуч на Іванова, той пробиває і забиває п'ятий гол Іван Іванов. 5-2. Передача Науменко, той прострілює. Лінтур врятував в захисті. Другим темпом атакує Нікос. Сосоєв пробиває. Макуха таки на кутовий переводить.
Розстріл, удар. Кутовий. Центр далі. Простріл Сисоєва, ніхто не замикає. Іванов. Проти нього Ратушний, можна грати. Сисоєв. Ліворуч Ратушний. Ратужний. То пробиває Корчменюк під барані. Там Іванов на газоні. Ну тут палить Науменко вже. Солищ. Що там зупинить? Прийди туди, воно у Іри візьме. До Іри проходь. Це ж я. На пляжі. Атака Республіки. Лінтур приймає. Бігається з партнером, то й далі. Сисоєв. Ліворуч підключає партнера, то й далі. Науменко. Не вдав. Продачу вперед на Сисоєва, не вдало. Ніка з м'ячем, Герасимов. То й далі. Матуха на місці, забирає Ілля. Перехоплення Юркова, Юрков, Корчменюк проти нього, Юрков. На безрідного, той пробиває, заблоковано. Сисоєв. Сисоєв вперед. Корчменюк на підбранні, невдало і аут. Юрков перехоплює. Атака Республіки. Юрков на партнера. Там не замикає Лінтер. Удар. Нікос забиває. 5-3. Сергій Науменко відзначається. Науменко. Що ж, 5-3, 3:30 до завершення. Поліна, все нормально. 3 минути. Ткач на безрідного, то й далі. Безрідний, передача вперед, тут стрікав на перехопленні. Ліворуч Сисоєв. Сисоєв. Сисоєв пробиває вищий воріт. Та ще після цього поєдинку Сільпо та Тім Київ проведуть свій матч. Заключний в сьомому турі.
крайний. Передача, ткач на Юркова. Науменко, можна пробивати! Навіть можна було забивати. Тут від воріт. Чи Кутовий? Кутовий. Нікос буде подавати. Простріл. Захищалася Юрков. Ну, зараз Юрков та компанія попереду за... Дві хвилини до завершення поєдинку. Ну, у нас передача на ткача. Тут Філіпов кидає на Стрікалова. Стрікалов приймає. Юрков проти нього. Грає на Сисоєва. Сисоєв проти Юркова. Стрікало на партнера, на Уменко. Відкладений фол команді Республіка. І хвилина 30 до завершення поєдинку. Юрков кидає на партнера, не вдало. Стрікало на Сосоєва, там простріл від ратушного. Макуха вкидає вперед. Приймання. Юрков, боротьба. Юрков! М'яч сіці. 6-3. Роман Юрков. Ну і 52 секунди залишило чистого часу. Сосоєв отримає попередження. Двадцять дві секунди до завершення поєдинку. Юрков. Перехоплення. Лінтур на Бездрідного. Республіка з м'ячем. Бездрідний. Сисоєв. Можна грати. Науменко. Покидання. Момент. Науменко. Стійка. Ну і все. Поєдинок завершено з рахунком 6-3. Команда Республіка перемагає.